Поліція та Нацгвардія провели спільні навчання з метою перевірки готовності особового складу до несення служби в умовах виборчого процесу та реагування на можливі ускладнення оперативної обстановки. Практичні навички відпрацьовували поліцейські Суворовського, Малиновського, Портофранківського, Лиманського, Роздільнянського відділів і відділень, а також військовослужбовці Національної гвардії. Решта територіальних підрозділів поліції області взяли участь у навчаннях у режимі онлайн-конференції. Під час тактико-спеціальних навчань поліцейські та нацгвардійці налагоджували взаємодію щодо гарантування публічної безпеки під час виборів, а також відпрацьовували алгоритм спільних дій щодо запобігання, виявлення та припинення можливих проблемних ситуацій. За підсумками, силовики показали свою готовність до виконання завдань в умовах виборчого процесу.